Наталія Фурсенко працює фельдшеркою у Горохівському 40 років. Обслуговує близько 600 пацієнтів. Розповіла, голова ОТГ сказав, що звільнити кабінет, де планують розмістити поліцейських, жінка мала б до 27 червня. Проте Наталія продовжує працювати в ньому. Медичний заклад – це є медичний заклад, це закритий заклад. Тут не може бути такого, що і поліцейська дільниця, і територіальна виборча дільниця. Не може це все бути в одному приміщенні. Люди ж приходять, тим паче зараз цей коронавірус. На що ж, скупченість людей, кому це воно так потрібно. І ви уявляєте, а що це тут іменно в медпункті, а він, менше будуть красти. Це з усього ОТГ. Якщо привезуть мені людину, якусь там, ці сімейні розборки привезуть сюди в медпункт. Ви уявляєте реакцію діток, як сидить мама з дитинкою 5 років і заводять мужика там, чи жінку побиту, чи розбиту. Це ж вони сюди везуть, їх будуть привозити. Це кабінет, в якому здійснюють прийом громадян. Тут стоїть піч. Це єдина кімната, в якій є опалення. Взимку сюди переносять гінекологічне крісло. Проте тепер в цій кімнаті хочуть розмістити поліцейську станцію. Централізованого опалення у ФАПі немає 16 років. Будівля 1989-го. Тут 4 кімнати. Щеплення, крапельниці, плановий гінекологічний огляд. Постійно користується послугами ФАПу жителька Горохівського Ірина Лисюк. Говорить, проти розміщення у будівлі поліцейської станції. По-перше, Наталя Павловна, вона нас як палочка-виручалочка, вона і ночі прибіжить, і этот, вона ставить капельниці, вона моєму чоловікові ставила капельниці, моїй мамі, час це ночі, два ночі, неважно скільки. Виселить з приміщення, де, ще й навіть без неї, де не отаплюється, поселить її туди, чи куди вони її хотіли діти, я не знаю. Маленька дитина, на прививку, треба роздіти, людину, вона як кушер, вона може як жінку подивитися. Це кошмар, одним словом. У ФАПі працює один фельдшер на повній ставці та санітарка на 0,25%. На день приймають 8-10 пацієнтів. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Снігурівської райради Павло Соловйов каже, розміщувати тут поліцейських недоцільно. Зверталися з цим питанням до голови ОТГ Тобічука Валерія Леонідовича, але відповідь була такою, що на сьогодні центр є орендарем цього приміщення, тобто це власність сільської ради або ОТГ. Нам відповіли, що тут буде все рівно заклад, тут буде поліцейський відділок. Але це, я думаю, що неприпустимо. Я думаю, що так не повинно бути, щоб у цім приміщенні, де повинні бути дітки на прийом, хворі, здорові, розподілити потоки пацієнтів і люди, які прийдуть до поліцейського своїми питаннями. В сільській раді Валерія Бійчука не було. Співробітники повідомили, що голова у відпустці. На телефоні дзвінки кореспондентів чоловік також не відповідає. Члени ініціативної групи з числа місцевих жителів розповіли, у Горохівці є вільні приміщення, де можна розмістити поліцейську станцію. Про це написали у зверненні до голови, зібрали 70 підписів. Зокрема, там йдеться про приміщення сільської ради. Відповіді ще не отримали. Ті самі приміщення нам показав секретар сільради Григорій Стефанчин. Каждое представление – вот эта комната, где, находится архив нашей громады. Тут даже не хватает, в ящиках, потому что еще немає где раз. Вот и бывшая. Тут никто не поселится. У меня урны на выборщи, все, все. Потому что все под материальную ответственность. Це саме те приміщення, яке люди пропонують? Так, пропонують. Куди діть архів? У нас архів 44-го года. Вот вам, люба бумажка 44-го года. Це у нас архів. 76 лет архіву. Документи. Да, тут загратовано, тут все. А дати його не можу, тому що ще нам звозить всю документацію. Це тільки по Горохівську звезли. Баратовська сільська рада 7 сел звезе документи і Суворе 3 села. Чи узгоджував голова ОТГ розміщення поліцейської станції у ФАПі з правоохоронцями, запитали у начальника Снігурівського відділу поліції Олега Цурікова. Чоловік каже, голова з ним не обговорював пропозицію. Не може бути ні в коєму разі приміщення для роботи працівників поліції виділено в приміщенні фельдшерсько-акушерського пункту. Це була моя особиста думка щодо приміщення. Тому на теперішній час вирішується питання щодо виділення приміщення для роботи дільничого офіцера поліції Горохівської територіальної громади в приміщенні
це буде приміщення або сільської ради, або приміщення будинку культури. Ну, ні в якому разі приміщення, службове приміщення в приміщенні фельдшерсько-акушерського пункту не може бути. Тому на сьогодні цей пункт не працює, кімнати там для роботи працівників поліції не обладнані ніякими приладами, ніякими гратами, ніякими вхідними дверима, ніякими меблями. Суспільне готове надати можливість голові ОТГ Валерію Бійчуку прокоментувати цю ситуацію, якщо він виявить таке бажання та вийде на зв'язок із редакцією. Світлана Кльосова, Василь Фільмун. Новини на Суспільному. Миколаївщина.